Друзі, але ж погодьтеся, що похід до ялинки, яка стоїть в центрі міста, це такий набір емоцій, який важко чимось іншим порівняти. Причому от з віком ці емоції так видозмінюються. Ну давайте пригадаємо, та? Ну, коли тобі три, тебе несуть до ялинки. О, ти нічого не розумієш, зачасту спиш, поки інші радіють і веселяться. А коли тобі шість, то вже батько сімейства веде тебе за руку до ялинки. Тебе ставлять коло ялинки і фоткають. Ти стоїш в тій кролячій шубі старшої сестри, шарфом отако замотаний. Тут ще така шапка з вухами, які під бородою зав'язуються. І ти дивишся на світ як ніндзя. Коли тобі 10, ти вже йдеш до ялинки з чіткою метою. Ти хочеш отримати подарунок від Діда Мороза. І навіть для цього ти вивчив вірш. І ти приходиш до ялинки. Ти сідаєш Дідові Морозові на коліна і забуваєш всі слова в тому вірші. Бо від Діда Мороза такий перегар, що хочеться втікти. Ти не маєш чим дихати, і ти в пошуках порятунку повертаєш голову до Снігурки, а звідти ще гірший перегар. Коли тобі 20, тебе несуть до ялинки. Ти нічого не розумієш, зачасту спиш, поки інші веселяться і радіють. Коли тобі 35, ти вже як голова сімейства ведеш за руку жінку. Ну бо ж, Масік, давай задаємо, але скупи мені петарду. А коли тобі 45, сидиш ти під ялинкою, дихаєш на дітей перегаром і думаєш, треба провести хоровод, бо щось дуже розвозить. Так що, друзі, запам'ятайте, Новий рік – це треш. Інша справа – День Святого Миколая. От де весело. Уявляємо собі, мама і тато намагаються тихенько покласти подарунок під подушку своєму синочкові. Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий. Не шипи, змія проклята! Ти можеш тихенько сказати на вухо? Ти можеш послухати мене просто і не переповати мене просто! Значить так, зараз ти тихесенько відкриваєш двері, я тихесенько піднімаю подушку, а ти тихесенько кладеш подарунок під подушку, і ми тихесенько йдемо, ясно? Ясно. Все сказала. Все сказала. Закритим, дякую за свою нарешті. Йдем, тихесенько. Тихесенько то на пальчиках. Ти можеш на пальчики? Можу я підняти на пальчики? Ти зараз, що мене розірвиш, я вирву тобі лице. Давай, тихесенько, йди, будь ласка, тихесенько, йди, дуже просто. Тихенько, йдем, біжим. Тихесенько. Куди тікаєш? Куди тікаєш? Я тебе скільки разів просила? Змаж двері! Де воно саме вмазане кожен день ходить? Та зай закриєш тому, дроби, що зробиш? Та я тебе спити? Прошу закриєш, бо ти не приговориш зі мною, і стати собі пеньком із цієї буки, я добра! Сонко, дрімко носить, всім, хто лиш попросить, кошику казкою, дарунки чудові. Синку маленький, дочь... Валера! Валера, проснися! Я не для тебе колисково співаю! Я й не від твоїх пісень заснув. Ну то не підходь до батареї, щоб тебе не розвозило! Ти можеш закрити тут? Те гніздо бородате, що ти за жінка така? Сара проснеться і не буде ефекта сюрпризу. Зараз проснеться від ефекту перегару. Ти можеш на нього не дихати своїм ротом, або дихати носом. Або висморкатись перед концертом. Можеш чи ні? Вона і так зелена.
Може, нарешті скажеш йому, що нема ніякого Миколая? Точно! А ще давай візьмемо всі твої чекушки і виллям в унітаз! Та що будемо в таке свято так дитину розчаровувати? Слухай, ти, розчарування. Ти можеш говорити на півтона, тихіше. Правильно казати на півтона нижче. Я знаю, що я кажу. Я соліст філармонії. Ти алкаш проклятий. Ти в ту філармонію ходиш раз в тиждень, щоб стукнути в трикутничок. Ой, Боже, хай би та дитина носила здорово той подаруночок. Я вже так внуків хочу. Не скоро ти тих внуків дочекаєшся. То чого? Пугаю 30 років, а ти йому під подушку підштанники кладеш! А я що маю дитині сказати, що Миколая нема? Скажи тому багаю, хай вали з хати, ти! Сонко, дрімко, ти! Ти сюди, я що за колесо! Валентин Сирійчук, Володимир Жогла, поет Володимирів Великий!